сьогодні у випуску. Як живе прифронтове Приморське? Переселенці можуть отримати допомогу від Естонської ради. У Запоріжжі відкрився центр допомоги врятованим від війни. Як ви бачите, росіяни навіть не бояться стріляти по місцям слави Другої світової війни. От, як ви бачите, снаряд прямо сюди опали. Постійні вибухи, зруйноване кладовище та домівки. Так зараз живе село Приморське Васильівського району. Було три прильоти по цьому селі. Останній приліт був біля пам'ятнику Другої світової війни. Росіяни прямо туди стріляють. Перебиті лінії електрики, як ви бачите. Сюди потрапило до дому мешканців. Вона потрапила до лікарні. Зараз досі там знаходиться. Окупанти поцілили і в місцеве кладовище. Одна з ділянок вигоріла вщент. Зруйновано надгробки, на багатьох можна побачити сліди від уламків снарядів, спалено хрести. Тут у нас все добре. Гуманітарки, магазини, робота на полі. Будь ласка, в нас є. Робимо. Навіть попри обстріли, щоб поряд виходити і працювати. Працюємо. Падаємо в рядки, якщо що. Між рядків. Все хорошо, все добре. Після чергового прильоту жити в рідному селі дуже страшно, говорить Любов Іванівна. Я була в місті, я на діаліз їздю через день. Я живу в дочки, а муж був сам вдома. І оце воно як бахнуло тут біля двору, а він тільки вспів одійти в сторонку, і осколок прямо в двері, пробив і двері. Ну, в общем, наробив і хату пробив, і гараж пробив. З села виїхало багато мешканців, натомість заїхала велика кількість переселенців, що тікали з-під обстрілів з Кам'янського, Оріхова, Степногірська та Степного, каже пані Тетяна. У нас тут багато домів. У нас тут багато домівок, літні люди повмирали, а дітям не потрібні ці будинки. І пусті домівки загалом люди просто до голови. Ну, хто в порожній, хто в сім'ї позаїжджав, хтось взяв до себе просто ще переселенців, в кого місце є. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки та прибудинкові території. За дві доби зафіксовано 21 повідомлення від жителів Оріхова та прилеглих селищ. Про це 4 липня повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Зокрема, ударною хвилею повибивало вікна та потрощило балкони у квартирах мешканців Оріхова. У деякі з них потрапили бойові снаряди та вигоріло все майно. Окрім цього, зруйнована автозаправка, пошкоджено автомобільну стоянку, приміщення офісу, ємність для бензину та паливну колонку. У селах Преображенка та Новоданилівка через обстріли пошкоджені фасади будинків та зруйновано прибудинкову територію з припаркованими на ній автомобілями. Інформація щодо загиблих та поранених не надходило. Збройні сили України знищили військову базу, яка була розташована на території аеродрому тимчасово окупованого Мелітополя з липня. Про це зазначив міський голова Іван Федоров. Для того, щоб прикритися живим щитом. Аби прикритися живим щитом, росіяни на території Мелітополя розмістили 4 бази. Сьогодні наші Збройні сили України зробили нездатною функціонувати одну з них. О 3-й ночі та о 5-й ранку зробили близько 30 пострілів виключно по військовій базі. Окупанти намагалися вирішити це питання, вивезти якусь техніку, але нічого не вціліло. Вони намагалися зробити провокацію, начебто були обстріли мирних районів, жилих мікрорайонів. Нічого такого не було і немає. Українські військові встановили відеоспостереження на лінії зіткнення на запорізькому напрямку, аби спостерігати за діями російських окупантів онлайн та коригувати артилерістів. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Прямо на передових позиціях встановили собі камери відеоспостереження і тепер можуть безпечно наблюдати за діями ворога, щоб не наражати себе на небезпеку і мінімізувати втрати. І от зараз можу продемонструвати, як ми ведемо наблюдення. Зараз я продемонструю, як ми спостерігаємо за зоною бойових дій. Ми встановили потужні відеокамери, які дозволяють нам продивлятися великий кут огляду. Відстежуємо рух важкої техніки та коригуємо нашу артилерію, щоб вони могли прицільно бити.
Центр допомоги врятованим від війни відкрили у Запорізькому логістичному хабі. Створений за ініціативи Офісу віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, підтримки ООН та інших міжнародних партнерів. Зараз у Запоріжжі перебуває близько 85 тисяч внутрішніх переселенців. Щодня транзитом проїжджають від 500 до 700 осіб. Всі вони можуть звернутися до центру, повідомила віце-прем'єр-міністерка України Ольга Стефанішина. Це стосується будь-якої людини. Чи це внутрішньо переміщена особа, чи це дитина, дорослий, чоловік, жінка, будь-яка людина, яка потребує допомоги і шукає цієї допомоги у держави. У центрі працює команда профільних спеціалістів, які супроводжуватимуть людину протягом необхідного для цього часу. Зокрема, надаватимуть інформаційну, гуманітарну, соціальну, психологічну та юридичну допомогу. Для зручності створили й онлайн-платформу «Аврора». Допомога може бути надана відповідно конфіденційно з урахуванням інтересів саме людини постраждалої. Якщо людина вибере приїжджати, вона не втратиться, кейс-менеджер з нею залишиться дистанційно, і там, куди вона переїде, вона зможе продовжувати отримувати індивідуальну допомогу. Кожному, хто звернеться до центру, надаватиметься спеціальна картка клієнта. За нею можна буде отримувати допомогу у будь-якому регіоні України. Пластикова картка, яка має свій унікальний QR-код. Що це означає? Якщо людина планує переміститися в інше місто, де працює, буде працювати такий же центр, то спеціалісти або спеціалістки, які працюють в тому центрі, вони можуть відсканувати QR-код і бачити всю історію роботи з клієнтом. Рівний рівному. Такий принцип сповідують у центрі, адже в колективі переважна більшість – вимушені переселенці з Бердянська, Поліг, Мелітополя, які раніше працювали у соціальній сфері. Крім стаціонарного майданчика, на базі логістичного хабу працюють і мобільні бригади соціально-психологічної підтримки. Вони мають можливість виїжджати на випадки домашнього або інших видів насильства, гендерно-зумовленого насильства, та консультувати людей на місці. 4 дні з місячним немовля на руках діставалась з Запоріжжя жителька Генічіська Валерія. Зараз живе у родичів. До логістичного хабу прийшла по речі для дитини. Народила її вже під час війни. У мене 3-місячна дитина. Я там народжувала у підвалі. Так, я народжувала у підвалі. Під час бойових дій? Так. У вас є чоловік? Є. А де він? Захищає Україну. Там всі виїжджали, тому що там, ну, мені кажуть, там спокою не буде для них всіх. Як і для мене, і для дитини, і для родних. Запорізький досвід організації Центру допомоги врятованим від війни громадянам використовуватимуть при створенні мережі подібних центрів в інших регіонах України, повідомила Ольга Стефанішина. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Податися на отримання грошової допомоги від Естонської ради у справах біженців відтепер можна і в Запоріжжі. З 1 липня організація відкрила своє представництво в обласному центрі у співпраці з благодійним фондом «Єдність за майбутнє». Надаючи багатоцільову грошову допомогу, ми враховуємо розмір допомоги, який був визначений урядом України. Він складає 2220 гривень на особу в місяць. Визначаючи людей, яким ми цю допомогу надаємо, ми враховуємо різні ступені вразливості. Чи втратила ця сім'я будинок, чи є в неї діти, чи є люди з інвалідністю, чи звертались вони по допомогу до інших організацій. Грошова допомога надається одноразово або 3 місяці поспіль, в залежності від потреби людей, каже голова правління Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє» Тамара Огородова. Зареєструватися на отримання такої допомоги можна на сайті. На сайт фонду «Єдність за майбутнє» там досить детально розписано, як надається ця допомога, і телефонувати є єдиний телефонний номер кол-центру. Надає інформацію, потім цю інформацію, коли ми бачимо, що ситуація дійсно кризисна, вони їй надаємо можливість зайти на платформу, і це платформа, якраз яку розробила Естонська рада у справах біженців, вона заповнює електронну заяву і підкріплює фото документами. Програма також працює і на тимчасово окупованих територіях України, каже директор Естонської ради у справах біженців Еєро Янсен. Військовослужбовці за позивними «Мося» та «Беркут» з посмішкою згадують про свій перший бойовий виїзд. Кажуть, на початку було лячно, тепер страх минув. Воюють від початку повномасштабної війни Росії проти України.
Перший раз, як виїжджали, було дуже страшно. І коли вже почали працювати, і коли поклинули нас трошки кулемети, мій навідник сів і почав молитися. Поряд почав з нами лягати. Ну і ми всі дружно в Петері сиділи, почали трохи також молитися. Вірили. Командир запитує, тишина в Петері така настала, і командир запитує, ти тут? Я кажу, так, тут, а чого ти мовчиш? Каже, я молюсь. Каже, я зрозумів. Коли військовослужбовці з'являються часто, ремонтують техніку і далі в бій, показують і розбиті бойові машини окупантів. Попадання Жевеліна, до побачення. Він другий такий же ще клієнт. Відбиту і вцілілу техніку російських військових переобладнують для потреб наших бійців. Ось це от руська МТЛБ. Ось це російська МТЛБ. Ось тут була буква Z, як бачите. Зафарбували синім кольором прапора, відремонтували. І зараз машина слугує для медевакуації наших поранених бійців. Показують і зруйновану окупантами церкву в одному із сіл області. Ось вам, ребята, результат руського міра. Ось вам результат руського миру. Це люди, які вірять в Бога, ходять до церкви, знімають хороші картинки. Саме плачевне сюди смотреть. Найсумніше завжди це дивитися. Ми ж живемо спеціально не поруч з місцевими жителями. А коли їдемо виконувати бойове завдання, то бачимо розбиті будинки людей, задля яких вони працювали роками. Що на цій землі люди працювали, вирощували щось, або що кинуті тварини бігають, свійська худоба. Або ось як в одному з сіл була історія: ферма, зграя овець, свиней. Вони собі бігають, а це ж був чийсь бізнес. Люди з цього жили. А ці російські виродки все знищили, зламали життя. Запорізький військовослужбовець Нацгвардії України з позивним «Мажор» теж з першого дня повномасштабної війни на фронті. Каже, захищає рідну землю і робитиме це до кінця. Йдемо тільки вперед, тільки вперед. Йдемо лише вперед. Росіяни нормально окопались, вперед же бояться йти. Викопують окопи, як жартують наші побратими, як будинки в Мелітополі, тобто капітальні двоповерхові. Беремо лісосмугу за лісосмугою, впевнено йдемо вперед. Вони і бояться нас, і не хочуть відступати. Підкріплення їм дають на зайняті позиції. Але це наша земля, ми її нікому не віддамо. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя. Практичний тренінг із відпрацювання дій в умовах надзвичайних ситуацій провели для співробітників Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Фахівці відпрацьовували 5 легенд: забруднення інфекціями водойм, нашестя гризунів, масштабні викиди шкідливих речовин у повітря та інші. Це фотометр, він має фотоелемент і таку спеціальну ємність. Сюди ми додаємо воду для досліджування, також додаємо спеціальний реагент, який йде до цього приладу, і робимо вже заміри. В умовах війни ми повинні забезпечувати санітарне та епідеміологічне благополуччя населення на всій території. Можуть бути викиди будь-яких хімічних речовин в загрозливих концентраціях. Наша лабораторія тестована на більше ніж 120 показників, і в разі підозри на забруднення тим чи іншим ми готові провести наші дослідження. Перший у цьому році благодійний турнір зі спортивного рибальства відбувся цих вихідних на Розумівському ставі у Запорізькій області. Рибалки змагалися у кількості виловленої риби, а також зробили добровільні внески на потреби української армії. На водоймі «Лагуна-2» зібралось 20 команд, у кожній по два рибалки-любителя. Виловлювали рибу спеціальними снастями, щоб не травмувати. Зважували та випускали у воду. Більше 30 кілограм, 37, да, здається. Карпи після зважування ця вся риба відпускається в водойму. Ну ви самі задоволені? Задоволені, звісно. Звісно, задоволені. Вадим та Наталія Михайленки вперше взяли участь у турнірі. Кажуть, головне не перемога, а відпочинок у мальовничому куточку правобережжя та допомога українським воїнам. То ловчик такий собі. Зловили, дякуємо. Тут ми головне, ми тут не за улову, ми тут за того, щоб раді реабілітації. І допомоги. І допомоги. Ну, так. Батько та син Борисови – досвідчені рибалки. Мають в активі всі місця спортивного п'єдесталу. Крім рибної ловлі, допомагають і в організації змагань. У нас було два товстолуба,
карпи у нас були, і карасики, ну і дуже маленькі карпики. Хотілося б краще, звісно, але так вийшло. На який результат розраховуєте? Третє місце. Люди відгукнулися, всі наші спортсмени. І було запропоновано зібрати кошти для Збройних сил України. Вирішимо, якій частині там у нас є там хлопці, тому що наші всі хлопці теж служать і потрібно допомагати. Ми зібрали з вами 20 тисяч гривень, які будуть передані до фонду Збройних сил України, а наша ціль – це покупка автомобіля Mitsubishi L200, і які ми передамо до батальйону. Переможцями змагань стала команда «Флет Мафія», яка виловила 39,5 кілограмів риби. А разом учасники турніру виловили 168 кілограмів коропів, товстолобів, карасів. Всіх призерів нагородили амуніцією для рибалок. Треба трошки рибу понімати, стати рибою і все буде. Бікфіш турніру, короб вагою 11 кілограм 620 грам, команда «Шарпхук». Змагання зі спортивної риболовлі на Розумівському ставі зазвичай розпочинаються у квітні. Цьогоріч через війну були перенесені, тому влітку стануть регулярними. І наступні відбудуться вже за 2-3 тижні, розповів орендатор Юрій Лагно. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Давай зробимо глазик. Давай зробимо око. Так, праве краще виділимо зіницю. Доведемо там, де маркер у нас не вийшов. І медаль зробимо. Тоді герб на медалі. Запоріжці Денис Антюхов та Ганна Соловйова дороблюють останні штрихи на стінописі. На фоні прапора України вони зобразили пса-сапера Патрона, що працює разом із рятувальниками. Вирішили Патрона, тому що це вже наш герой України сучасної. І ми побачили, що в багатьох містах України його вже малюють, він з'являється. І тому вирішили, що Запоріжжю теж потрібен свій патрон. Дітлахи просто в захваті, бігають, фотаються, дякують. Кричать «Слава Україні! Слава ЗСУ!». Розписують стіни фасадними фарбами та пігментами. Через спекотну погоду роботу розпочинають ближче до вечора. Ця робота була найшвидша за всі. Зайняла приблизно у загальній складності тиждень десь. Чи були якісь складнощі? Складність була одна – це погода. Було дуже спекотно, тому виходимо десь після 3-4 години, щоб було комфортно працювати. В нас є дуже велике бажання покривати це зверху лаком фасадним, спеціальним. І там гарантія на малюнок буде йти десь 5 років мінімум. Це патріотично так. Круто. Ну, мені подобається. Це вже третій стінопис у Хортицькому районі Запоріжжя за останні 2 місяці. В планах художників – створити ще близько 10. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя. 19 комплектів воротарських сіток та 28 м'ячів передала УЄФА на потреби вихованців футбольної школи «Металург» за програмою «Платіж солідарності». Це спільний проєкт Української прем'єр-ліги, Національної асоціації футболу, професійної футбольної ліги та спілки європейських футбольних асоціацій. Мета – підтримка та розвиток дитячого і молодіжного футболу, розповів Суспільному директор Запорізької футбольної школи «Металург» Дмитро Запорощенко. У нас є муніципальний футбольний клуб «Металург», який виграв другу лігу, і він отримав цей платіж солідарності у розмірі 129 тисяч гривень. Таким чином ми зуміли домовитись і ми заказали собі необхідні сітки на ворота, тому що це одвічна наша, скажу так, проблема. Потреба була саме в сітках на сьогоднішній день, тому що всі сітки з цього майданчику та з тренувальної бази «Металурга» було передано на потреби територіальної оборони. І була проблема. Зараз, завдяки цій програмі, ця проблема вирішена. Тут весь інвентар хорошого качества. Цей весь інвентар вищої якості. Їм користуються всі команди прем'єр-ліги, першої і другої ліг. Тому щодо якості ніяких питань немає. Дякую, що зараз ми матимемо такі необхідні речі, які нам допоможуть у тренувальному процесі.